Так. 31-й будинок Новостроцького, колишня польська захоронка, садок. Після війни на місці Святого Йозефа скульптури. Так, стояла Зоя Космодем'янська. От тут місце. От в цьому місці. А коли вона зникла? Я не пам'ятаю. Але це було, ну скажімо так, мистецької цінності, напевно, що структура не становила. Це було таке масове. І періоду, коли його фасад, я не знаю, як коректно слова підібрати, ну, коли він почав виглядати ось так, ви теж не пам'ятаєте. Спаскудили фасад повністю, тут ще був залізний паркан, була підмурівка і ще був залізний паркан. І вже тоді починалася охоронка. Не пам'ятаю, коли це зникло.